Два поверхи відновили. Триває ремонт третього у будинку на проспекті Соборний, 151. Нагадаємо, він був пошкоджений торік, 6 жовтня, внаслідок російської атаки. Останній поверх ми маємо добудувати до листопада місяця. Одночасно будуть проводитися роботи і всередині. Це стяжка, це чернова штукатурка. І після того, як ми вже завершимо покрівлю, вже ми будемо робити вже комунікації по квартирам безпосередньо. А після буде проводитися реставрація фасадної частини зі сторони вулиці Соборна. Вид повинен бути автентичний, тому що в нас будівля знаходиться під охороною. Підвали у нас безпосередньо будуть як найпростіше укриття, а також розглядаємо можливість встановлення найпростішого укриття безпосередньо в центрі двору, поверх якого буде зроблено благоустрій. У будинку на вулиці Кияшка, 22, відновили пошкоджені опорні стіни та каркас покрівлі, який укладають металочерепицею. Також штукатурять у підвалі, розповів керівник підрядної організації Сергій Дідух. За його словами, ремонт наполовину завершений, але до нового року люди поселитися не зможуть. З центрального фасаду вже поміряли, замовили вікна. До 1 листопада будемо намагатися подати тепло додому. До цього опалення було єдине. На першому поверсі тут був центр надання адміністративних послуг і квартири. Мешканці були незадоволені, що багато у них було нарахувань за тепло. І тому було прийнято рішення розділити окремо, щоб було опалення ЦНАПу, тобто городського приміщення, і житлових приміщень. Буде встановлено тепловий пункт новий, лічильники. У будинку на вулиці Застафонська, 10, намагаються завершити ремонт до кінця року, розповідає генеральний директор підрядної організації Сергій Гавриленко. Загалом робиться перший під'їзд повністю, і другий під'їзд – це стіна, яка суміжна з цією частиною будівлі, яка була зруйнована. Також ми бачимо розпочаті роботи по термомодернізації будівлі, яка дозволить зменшити витрати тепла при опаленні будівлі. Вже вся будівля взята в металопластикові вікна. У багатоповерхівці на вулиці Застафонська, 8, знесуть останній під'їзд, адже його опорний бік відійшов від загальної конструкції, каже начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. У нас зараз відновлюється 4 будинки. Це як з фінансуванням було і великого бізнесу, фінансування було з місцевого бюджету, так і з по програмі Кабінету міністрів України. Ті завдання щодо опального сезону, перекриттів, відбудови ми встигаємо. По іншим 7 будинкам у нас вони знаходяться, по-перше, в агенції по відновленню. Це перше. По-друге, вже були об'явлені торги на відбудову і відновлення. Я можу сказати не тільки цим людям, а всім тим людям, які мешкали в 7 будинках, що вони в цьому році почнуть вже відновлюватись. Але це не до кінця року, а на 2-3 роки і так далі. Ганна Давидова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.